Шестеро наших земляків представлятимуть Україну на чемпіонаті Європи з легкої атлетики у приміщенні. Він триватиме в сербському Белграді з 3 по 5 березня. До національної збірної, сформованої за результатами чемпіонату Європи, що пройшов у Сумах, увійшли Володимир Супрун, Віталій Бутрим, Олексій Пазняков, Євген Гуцал, Анна Платіцина та Вікторія Кащеєва. Супрун змагатиметься на дистанції 60 метрів у чоловіків. Бутрим і Гуцал поборяться за медалі в бігові на 400 метрів. Крім того, Віталій та Євген разом з Олексієм Позняковим вийдуть на старт естафети 4 по 400 метрів. Платіцина та Кащеєва змагатимуться відповідно на дистанціях 60 метрів та 60 метрів з бар'єрами.